Чотирилапі помічники. Кінологічна служба України передала Національній гвардії України для служби 5 собак. Кінологи кажуть, відібрали найкращих. Передали їх безкоштовно, як внесок в оборону України. Чи потоваришували нацгвардійці з новими помічниками, бачила Валерія Ковалінська. Власник розплідника з Нікополя передає німецьку вівчарку Моріса нацгвардійцю Дмитру. У нас є велике бажання допомагати і скоріше приблизити перемогу. Сергій каже, сумуватиме за Морісом, але дав уже свій номер телефону військовим, тому отримуватиме фото з навчань собаки. Будемо ставити на слід, на пошук, на конвоювання. Ну, його звати Гард. Беті 2 роки, Гарду 3 роки. Вони шукають зброю і все, що з нею пов'язано. А також вони мають можливість затримувати порушників. Олександр демонструє, як тренує службового собаку затримувати зловмисників. Це захисний рукав, а це плеть, яка при застосуванні і щелчку нагадує постріл. І собака таким чином йде на затримання, звикає до пострілів, не боїться, ну і замах. Нанесення ударів. Нацгвардієць Сергій розповідає, отримав потрібну інформацію про характер собаки, тому знатиме, як знайти підхід до чотирилапого. Собака доволі енергійна, за м'ячика багато чого робить. Усього Нацгвардії подарували 5 собак. Це німецькі та бельгійські вівчарки. В кінологічній спілці України розповідають, за майже 9 років війни вони передали для служби в різних органах близько 200 собак. Це взагалі така цифра, і це офіційно, а неофіційно наші волонтери самі передають, коли є запити у військових частин. Насамперед, треба застосовуватися в пошуку зброї, набоїв, вибухових речовин, пошуку розшуку злочинців та боротьби із агресором. Кінолог нацгвардієць розповідає, як тренуватимуть службових псів. З 9:30 послідова йде в першу чергу, так як собака після слідової дуже втомлена. Після обіду загальний курс дресирування. Останнім заняттям іде пускання собаки на фігуранта в дресувальному костюмі. На захід узяли і досвідчених собак, аби показати їх у роботі. Сергій Баглай показує, як Альфа шукає вибухівку. Її залучали до розміновування на Київщині та до роботи на блокпостах. Вона навіть уже допомагала затримувати диверсанта. А коли знаходить вибухівку, показує це ось так. Собака сідає і показує головою напрямок даної речовини, де вона знайшла. За гарну роботу отримує м'ячик. А це Зевс. Йому 8. З Олександром працює половину свого життя. Багато залучаємося на пошукові заходи, так як собака пошуково-штурмова. Під час повномасштабного вторгнення пес затримував диверсантів. Зевс прийшов на зустріч з усім, що може знадобитися в роботі. Тут в нього персональна аптечка, тут корм на про всяк випадок. І тут підсумок таке, ручка, блокнот, те, що потрібно записати. Він пише? Ні, пишу я, ну в основному і в мене є, і в нього на про всяк випадок. Наостанок даю Зевсу найпростішу команду. Зевс, лапу. Валерій Ковалінська, Олександр Шиян, ТСН, 1+1.